Дмитро, вітаю вас. Добрий день. Хочу почати з того, що Верховна Рада пішла на канікули. Попри те, що спікер Стефанчук говорить, що це ніякі не канікули, що депутати продовжують працювати. Хотілося б, щоб ви прокоментували це. І другий момент, як ви оцінюєте КПД діяльності Верховної Ради. По перше, він каже неправду, рада пішла на канікули неформальні, да дійсно він правду каже з одного боку, коли говорить про те, що засідання Верховної Ради триває безперервно, але він забуває сказати, що не дивлячись на те, що на цьому тижні не було засідань Верховної Ради, які були зірвані, з наступного тижня, по 20 серпня, він і не планував проводити засідання. Плюс я хотів би нагадати Стефанчуку, що саме голова Верховної Ради одноособово визначає, коли будуть засідання, в який час і скільки будуть тривати. Тому, коли він розповідає, що рада не пішла на канікули, це неправда, він сам зробив так, щоб Рада не працювала. Я б, наприклад, і цей тиждень попрацював і наступний би попрацював. Формулювання і запитання щодо КПД Верховної Ради, воно, мабуть, не зовсім правильне, не зовсім коректне. тому що ми з вами говоримо про середні по палаті. Uh -huh. Хтось дійсно працює, я можу казати там про своїх колег з команди розумної політики, про інших депутатів. До речі, в тому числі із монобільшості, це, це теж правда. Там є ті, хто переживає за державу, а є ті, хто так як і голова Верховної Ради, краще б взагалі не засідала та Верховна Рада, лише зарплату платили і голосували за закони, які будуть давати індульгенцію, е за їх. Корупцію, але по факту є різні депутати, є різні підходи, є ті, хто дійсно працює. І під час, коли немає засідань Верховної Ради і, і на фронт, і ми їздили, їздимо, намагаємось їздити, поки нам палки в колеса з політичних мотивів не ставлять. Їздимо на фронт і інші фракції їздять. І відрядження є і по Україні кого випускають здебільшого це влада за кордон, але правда у відрядження, а не поїхати під приводом відрядження, десь відпочити, тому що таких прикладів, на жаль, теж дуже багато. І витрачаються там шалені державні кошти, коли той самий Стефанчук і всі інші катаються за, за межами нашої е, держави. А отут КПД якраз небагато тому е, сказати про КПД Верховної Ради як цілого організму буде некоректно. Про кожного окремо треба говорити, і там я думаю, що є ті, в кого непогана КПД, а є ті, хто взагалі краще, щоб їх в стінах Верховної Ради не було, е, і дуже шкода, що вони туди потрапили. Тому це правда, це ті реалії, які є, і на будь-яке будь яку відповідь Стефанчука про те, що це не канікули. Задайте йому питання: чи планував він проводити засідання Верховної Ради до 20 серпня цього року, навіть якщо б трибуна не була заблокована. Відповідь буде дуже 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 нестійкою і дуже такою. Я думаю, що сумсумбурно. Ну так, звичайно, а як ви вважаєте, може Верховна Рада зібратися до 20-го числа, якщо виникне якась нагальна потреба, бо знову ж таки в країні війна, і зрозуміло, що доводиться приймати багато законодавчих актів для того, щоб в тому числі якось узаконювати ті чи інші рішення уряду, верховну законувати. Не можна узаконювати те рішення, які приймає офіс президента і уряд, тому що це тоді ти приймаєш участь у злочині. А якщо ми говоримо про Законення рада приймає закони, не, не має приймати закони не такі, які хоче президент, його офіс, нібито Кабмін, чому нібито, тому що це абсолютно не суб'єктна структура. Але на жаль, сьогодні дуже часто Рада дійсно узаконює рішення тих чи інших е, суб'єктів влади, не, не більше. Тому що рада так само не є суб'єктною. Щодо засідань, я впевнений, що ну, якщо депутати не, не повтікають знову в якісь відрядження на Мальдіви, або там хтось поїхав в Карибський басейн з монобільшості гуляти, я не знаю, що вони звідти хочуть привезти, окрім гарної засмаги, мушлі. Е, всі інші будуть залишатися ну, мушлі це нам дуже сильно допоможе, а всі інші будуть залишатися в Україні з будь-якої точки України доїхати до міста Києва. Ну, об'єктивно, пів доби, максимум. А ну, навіть якщо потягами, ну хай доба. Тому запросто, якщо буде необхідно, Верховна Рада може зібратися. Той тиждень, який був зірваний, проголосували лише е, закон про продовження воєнного стану і закон про мобілізацію все це сором, тому що зарплату депутати отримують так само, як і офіс президента, так само, як і Кабінет міністрів. А і люди дивляться, що Верховна Рада попрацювала годинкою розійшлась. Тоді, коли наші захисники воюють 24 на 7, коли люди живуть і без вихідних, і без і без, без без всього, і це е, ну це якраз підходи е, діючі вертикалі. Ми сьогодні з вами живемо не в парламентсько-президентській республіці. Ми живемо з вами в офісно-президентській республіці. Тому все починається з президента з офісу і його оточення, тих 5-6 менеджерів, про яких ми говоримо. Я власне, чому вас запитала з приводу того, чи може зібратися Верховна Рада? Адже останніми тижнями лунають певні. Такі інформаційні вкиди або ну навіть е, офіційні особи коментують е, необхідність кадрових змін в уряді, е, необхідність ротації в Кабміні. Е, і мова йде періодично, ледь не про відставку всього Кабміну. Наскільки я знаю, то під час воєнного стану е, голову уряду міняти не можна, але ж міністрів можна точково поміняти. Чи можна поміняти можна поміняти всіх, тому що ви зараз говорите про закон? А офіс президента не живе по закону. Ну та точно так же в тому законі, про який ви говорите, не можна було поміняти е, генерального прокурора, голову СБУ, рахункову палату. Е, та там багато кого не можна було поміняти Амбудсмена поміняти, але це все зробили в порушенні закону, до речі. І тут питання в чому. Тут питання не в тому, знімуть Шмигаля чи не знімуть Шмигаля. Призначення іншого в такий спосіб може призвести до несприйняття такої особистості на міжнародній арені, і це вдарить по Україні, не по офісу, по кабіну і всім іншим, а по Україні як державі. Щодо самої зміни, чесно, я абсолютно це не підтримую, тому що я не бачу сенсу міняти е, тих міністрів, які є. Вони всі. Або майже верніш, так, майже всі. Я не буду називати там декілька адекватних міністрів, тому що їх просто завтра зніму, тому що їх Розумков похвалив. Але майже всіх інших, замість них можна просто поставити портрети за столом уряду. І це жодним чином не повпливає на ефективність їх роботи. Вони не приймають рішення, вони є статистами. Рішення приймаються в офісі президента, президентом його п'ятьма шістьма менеджерами. Я не знаю, як працює ця держава, тому що не може п'ять-шість менеджерів. Вкерувати всією державою там до е, туалетного паперу в Таращанському районі, але вони намагаються і це робити. Ну ефективність такої роботи, я думаю, що всі бачать ті, хто на сьогодні з вами е, е, може подивитися. Але насправді зміна шмигаля на Свіріденка це просто поставити більш наближеного до Єрмака, е, більш наближено до Єрмака людину на посаду прем'єр-міністра. Чи це додасть міжнародній політиці? Ні. Чи показала себе Свериденка як ефективний міністр економіки? Я не хочу навіть це коментувати. Просто заходите до будь-якого бізнесу, малого, середнього, великого і задаєте питання не під камеру, а просто і я думаю, що ви почуєте абсолютно адекватну відповідь, і воно дуже не сподобається Свериденка. Хоча об'єктивно це не питання навіть до Свериденка. це питання до всієї структури Кабінету міністрів України. Хтось там сидить з-під стола, рукою щось підписує і вуса собі накручує. Хтось е, розповідає про те, що захистив всю енергетику, а ми з вами сидимо без світла е, там до 20 годин на добу. Тобто вони живуть в паралельній реальності. У них все добре, на відміну від українського народу і української держави. Тому сама зміна урядовців жодним чином не ефективність роботи уряду або Життя простих українців не повпливає до речі. Стосовно енергетики, як ви оцінюєте виступ міністра Германа Галущенка, в тому числі, от коли він розповідав про необхідність добудови Хмельницької АЕС з оцими турбінами з е... Росії? Ну фактично, так не так. фактично, це Росі це росатома та... турбіни, які з іншої країни мають до нас прийти. Тобто, які ваші оцінки? Навіщо це взагалі потрібно? Мої Тому, що... оцінки після його виступу він мав би ще й заяву написати про складання повноважень і прямо там проголосувати. Це перше. Друге, щодо добудови двох атомних блоків, це намагання вкрасти великі кошти в короткий проміжок часу і не понести ніколи за це відповідальність. Тому що відповідальність буде наступати через 7-10 через років, коли їх вже не буде в цій державі. А так як вони працюють, іноді є враження, що вони хочуть, щоб і цієї держави не було, щоб нашої з вами України вона перестала існувати, просто знищити її, щоб потім ніхто не прийшов і в них не запитав де гроші поділи, тому що побудова такого об'єкту буде займати десь там 7-10 років це це добре це круто питань нема я це питання піднімав ще з в 22-му вибачте в 20-му році я був ще головою верховної ради ми були там е, на е, хмельницькій аес і спілкувалися з цього приводу але тоді були інші умови і інша ситуація в державі сьогодні побудувати ці атомні блоки неможливо в короткий проміжок часу. Плюс ті суми, які малюються, вони будуть збільшені під час будівництва в два, а то й в три рази. Тобто, вони вони хочуть вкрасти більше навіть ніж сьогодні це закладають. А я розумію, ми зіткнулися з вами з величезною проблемою. Те, що і для нас з вами, як для споживачів, не вистачає світла. А давайте подумаємо, що буде, коли буде відновлюватись після завершення війни, відновлюватись економіка. Але спочатку вони б мали відповісти за ті мільярди гривень, які витратили на нібито укриття. Що відбулося з тецями? Як вони провели розголудженість системи? Як вони захистили, а до речі, це можна було захистити? Захистили підстанції по передачі? Як вони взагалі підготували? Чому вони, чому вони були впевнені, що не буде більше обстрілів фашистів по об'єктам критичної інфраструктури після 2022-2023 року? Які домовленості з ким з ворогом в них були? Чому так розслаблено вони себе, себе поводили і безтурботно? І коли ми в, в 23-му році планували продовжити наш закон, закон на той момент, тому що він був проголосований в 22-му, щодо того, щоб здешевити вартість генераторів, запчастин, еко, ну, не екофло, як фірми, а екофло угу. мається на увазі як е, накопичувач електроенергії. Просто це буде зручніше розуміти. Він сказав, нам не треба. Нам не треба І зараз лежать відповідні законопроекти. Вони також їх вже не голосують. Не ну, голосують, тому що це політична для них історія. Вони не можуть визнати, що розумна політика була розумніша за, за них. В принципі, це норма і стандарт, але тим не менше. А по факту вони дуже, дуже повільно і спокійно відносились до того, що можуть бути обстріли расистів. Ми розуміли з вами, що расисти будуть бити по об'єктам критичної інфраструктури. Для них це принципово, тому що це забезпечення і логістики, і економіки. Без економіки війна не виграє, неможливо її виграти, і моральний стан людей, і багато інших речей. А для влади це стало, знаєте, як сніг в січні місяці. Знову Опять, знову зим, зима прийшла несподівано в грудні місяці. Отак От і живемо. Тому добудова, е якщо ви мене запитаєте, добре добудувати, добре чи можливо це зробити швидко сьогодні? Ні, чи вкрадуть, питати, чи вкрадуть реально. кошти mm -hmm. з е цього будівництва? Я впевнений на 99,9% в періоді. Я впевнений, що це робиться саме для того, щоб е освоїти кошти не більше, а не зробити так, щоб українців було краще. Ну, ось, власне, я чому вас про це запитала? Тому що кого не питаєш, там депутатів з профільного комітету експертів, які дотичні до цього всього. І коли говориш, окей, нашу генерацію знищили рашисти, де є гарантія того, що якщо навіть там якимось дивом за два роки добудується ця Хмельницька АЕС, ці блоки, де гарантія того, що туди не поцілять рашисти, і ми не матимемо якоїсь ну, трагедії конкретної, не такої, яку яку Україна бачила в 86 му році, хіба що Тобто буде, буде повторення е, відповідь, максимум одна: що ні, це ті червоні пропорції, за які е, окупанти не перейдуть. Але ну як на мене, то вони вже всі, які могли червоні лінії, вони вже перейшли. Я погоджуюся, що скоріш, станом на сьогодні, це скоріш за все деякі червоні пропорції, через які, можливо, вони не перейдуть. Тут я можу погодитись: до будівництва за два-три роки цих атомних об'єктів неможливо. Це брехня. Ті, хто про це говорить, не розуміють взагалі, як відбувається цей процес. Я не є енергетиком, тим більше енергетиком-атомщиком. Але це точно не 2-3 роки, це не 2-3 тижні арістовіча і Офісу Президента. В них улюблена цифра 2-3. Ну 20-30%. Вони так собі і малюють зазвичай. До речі, з приводу відсотків і з приводу, ви вже згадували про тиск на бізнес, як ви вважаєте, чому от воюючій країні, де здавалося б ну бізнесу потрібно давати ну максимум там просто е, умов для того, щоб розвиватися, для того щоб піднімати економіку? Ми маємо факти тиску на бізнес, коли от маніфест 42 розповідає про десятки і десятки кримінальних справ, які відкриваються. Потім нічого з тим не відбувається, е, е, і в результаті люди мають фактично знищений бізнес через обшуки через кримінальні справи. А по факту суди ну в судах воно все і глохне, тому що насправді люди не винні. А Чому вони до суду не доводять. Питання в іншому. Вони ходять по колу. БЕП, ДБР е податкова. Хто там ще в них приходить? так далі. це три ключові історії, які ходять. І доїть, доїть, доїть доїть український бізнес. А це все, от, знаєте, коли мені задають питання, як побороти корупцію. Ні Набу, ні САП, ні ВАКС не можуть побороти корупцію в цілому в державі. Це не працююча історія. Вони будуть ловити е, корупціонерів точково. Питань нема. Це хороша історія, і хай вона собі працює. Побороти корупцію можна лише, якщо в тебе є політична воля на самому-самому верху. Якщо ти даш команду не заробляти, і твої підлеглі або твої 5-6-10 менеджерів будуть розуміти, що це не для ефіру, сказано, а ти дійсно поставив таке завдання, отоді от почнеться реальна боротьба з корупцією не за тиждень, не за два-три. Але це буде вже процес, тому що сьогодні, поки що, це все бла бла бла. І можна запитати український бізнес, як вони себе відчувають. Паралельно їм піднімають податки, паралельно їх дурять, тому що на початку повномасштабного вторгнення пообіцяли зменшити податки до кінця війни, і рік після нашої перемоги не піднімати. Повернули, виступає шмигаль, каже, більше не будемо цього робити. Два засідання поспіль, години запитань до уряду. Я йому задаю питання: не, наскільки, не коли, чи верніше так, не бу, чи буде, чи не буде. Я кажу, коли і наскільки ви будете піднімати податки. Він бреше, ну ладно, мені бреше, бреше людям в очі, майже з трибуни Верховної Ради, і каже: ми не будемо піднімати податки, ми це навіть не розглядаємо на Кабміні. Uh -huh. Навіть не розглядаємо і заноситься законопроект, законопроект, який Знищує в ФОПів, який знищує бізнес, який білий бізнес змусить піти в тінь, який вводить додаткові виплати при купівлі автомобіля. Не на шестісоти мерседеси, які купує уряд, а на всі машини, в тому числі і ті машини, які купуються для наших захисників, яким, яким вони хочуть взагалі забрати у людей останні, тому що багато людей втратили нерухомість під час того, як повірили владі і почали готуватися до шашликів розпокої. Мовити валізи, те, що розповідали, то офіс, то е, Арістович і їх будинків і квартир немає. Вони збирали ці два з половиною років кошти. А зараз їм кажуть, ви при купівлі квартири ще п'ять, п'ять відсотків. будь ласка, це, це взагалі скотство. Вибачте, за непарламентський вислів, але це саме так: про п'ять відсотків військового збору. Так а ви ж приймали цей бюджет? Я вам задавав питання, коли ви його голосували, чи у вас все пораховано? Да, в нас все пораховано. Хай відповідають ті, хто за це голосували, хто вносив цей бюджет. Причому не просто посадами, а по-інакшому хай несуть відповідальність. Тому що це дуже зручно. Наступне питання це питання того, що ми кажемо: давайте, окей, ви хочете піднімати податки не в три з половиною рази, але. Давайте дивитися, щоб це був окремий фонд на армію. Ні, вони хочуть забрати в загальний фонд державного бюджету, тому що з, з нього набагато простіше освоювати кошти і відправляти їх на свої потреби, а не на державні. І багато інших прикладів. історія з підняттям акцизу на паливо. Ось до речі, станом на сьогодні ми його заблокували нашими постановами, mm -hmm. і, оскільки ради немає, це єдиний плюс, вони не можуть це проголосувати, і він ще не почав діяти. Але фактично вони цим законом намагаються знову знищити все, що можна. Все добити, все те, що ще якось функціонує. Чому? Тому що це вдарить по простим громадянам і не лише тим, хто заїжджає на заправки заправлятися, а по всім, тому що завдяки їх підготовки е, об'єктів критичної інфраструктури, ми знову перетворилися на е, країну генераторів, які заправляються бензином, е, дизелем або е, скрапленим газом. До речі, Гетманцев на трибуні Верховної Ради сказав: я з цього буду звертатися в правоохоронні органи. Сказав, що в Україні досі торгують російським газом. Якщо він знає про це, то чому вони два з половиною роки мовчать? Чому це взагалі відбувається? Хто це кришує? Хто на цьому заробляє? Хто отримує відкати? Це називається на ворі. Шапка горить. Е, наступне питання це питання. Аграріїв. для них це буде серйозний удар. Вони так працюють або в збиток, або на межах нуля. І сьогодні підняття ціни на паливо призведе до дуже негативних наслідків для них, особливо для малих, для малого, для малого і середнього бізнесу. Великому буде трошки простіше. Це вдарить по бюджету, тому що з нього будуть закуповувати паливо для військових. Там найбільше споживач сьогодні палива – це військові, і фактично, це е, хтось знову буде заробляти вже з державного бюджету, і абсолютно абсолютно легально. Тому все, що вони не роблять, вони роблять для того, щоб створити проблеми українському суспільству. Плюс вони навіть не вміють рахувати. Вони порахували, що акциз дасть дасть їм 140 мільярдів гривень. Ці податки, про які ми з вами поговорили, дай дадуть їм там, щось 125 мільярдів гривень. Ну, якщо я, ми, ми, мене просто в школі вчили, то там виходить 265 мільярдів. А дирка бюджету в них складає 700-740. Як ви хочете оцим клаптиком забити от таку дірку, яку ви самі наробили? Ну, це неможливо. Ну, звичайно, і у вас, напевно, саме тому був з Гетьманцевим. Ось такий високий градус напруги, коли от ви в у Верховній Раді обговорювали питання, в тому числі скрапленого газу. Так, да, в нього бідного, я думав, що йому погано стане, е, тому що виглядало те, що він сказав, те, що думав, це був один із багатьох прикладів, і, і сказав правду, що влада сьогодні кришує. Якщо Гетьманцев знає про це і нічого не робить, то продовжує кришувати. Торгівлю російським скрапленим газом в Україні під час війни я хотів би нагадати, що взагалі це 111 це державна зрада. Чому тому що фактично тоді влада знає, що Росія продовжує тут заробляти і отримує доходи від продажу цього активу на теренах нашої держави? Якщо це відбувається, то Україна фінансує російську армію, яка воює проти збройних сил України, і ті, хто на це дивляться скрізь пальці, мають за це відповідати. Ну це цинізм дав вищої міри. А як ви вважаєте? Чи піднімуться ціни ну, в цілому на все на продукти харчування на все в Україні? 100 Якщо таке акція, а наскільки вони можуть піднятися? Я вам навіть цифри зараз не можу скласти, тому що я не вірю в історію про те, що каже Гетмансев, ціна зросте на гривні? Два. А це перше по-друге, дивіться тут взагалі комплекс. Ми беремо не лише логістику і доставку, яка є сьогодні. При виробництві сьогодні використовуються генератори, при роботі магазинів використовуються генератори. При охолодженні продукції використовуються генератори, навіть якщо так для бізнесу там 7-9 гривень стоїть варто сьогодні кВт година, то на генераторі це 12, 15, 18 в залежності від того, який це генератор. Інвертор незвичайний, маленький, більший тому подібні речі. Тому це точно вдарить по всім. Це вдарить по кожному по кожній людині. Але для влади це не є проблемою, тому що вони себе непогано забезпечили і далі себе непогано відчувають. На жаль, а ще один з законопроект, який доволі резонансний, який обговорювався в Верховній Раді. Це законопроект 11340 щодо можливості для корупціонерів відкупитися від в'язниці. називаю називається індульгенція для корупціонерів. От, власне, в цілому влада говорить, що це пропозиція західних партнерів. Що це от на, ледь не на вимогу заходу був прийнятий у першому читанні цей законопроект? Ви як вважаєте доволі неоднозначно суспільство сприймає? Цей законопроект, тому що ну, даруйте на крав і можеш відкупитися. Ну, якщо доволі так... однозначно сприймає суспільство цей законопроект. Там е, в нас, якщо споділити суспільство на владу і суспільство, то влада сприймає добре, суспільство сприймає дуже погано. Тому що е, цей законопроект прописаний наступним чином: що ти вкрав і ти потім заплатиш штраф від 204 тисяч до 204 мільйонів. І підеш на волю. Тобто ти вкрав 100 мільярдів. Ну мільярдів добре, багато е, мільярд вкрав. Uh -huh. Ти вкрав мільярд. Тебе запротоколювали на 100 мільйонів. 100 мільйонів ти повернув, заплатив ще штраф на 204 мільйони. І в тебе не багато немало, але залишилось 696 мільйонів гривень. Непоганий бізнес, правда? Так, yeah, Звичайно, ця норма про інакше була. Вона була про, про те, щоб заохочувати тих. Хто є, може бути ну там на меншому рівні. І надати інформацію слідству про тих, хто знаходиться вище. А так як воно проголосовано в першому читанні, то це виглядає просто як намагання протягнути індульгенцію для топ-корупціонерів. Ні, я ні наша команда розумної політики за це не голосували. Мені було дуже смішно дивитися, як деякі депутати спочатку проголосували, не писали, що класний законопроект. А потім почались вибачати, що. Ой, а ми не подивились. А от ви як голосуєте? Ну тоді. Або ви брешете зараз людям, або ви не читаєте за те, що ви голосуєте. В будь-якому випадку я не знаю, що гірше. Ну, звичайно. І в цьому контексті, знаєте, теж ми так говорили з колегами, що. Дуже непогано в себе почувають деякі депутати, в тому числі від е, монобільшості. Е, бо якщо ти мажоритарник, ти можеш вийти з партії, там ну як низка од народних депутатів, але залишатися мажоритарником. А якщо ти е, пішов по списку, то ти собі сидиш просто мовчки, натискаєш на кнопочки. і Говориш, що я ні на що не впливаю, тому, тому я залишаюся. А там всі тут. так там не, не питання в списку чи не в списку. Там так відбувається по всім. Я підходжу до колег, кажу, ви будете голосувати? До на більшості, навіть призвичай зараз. Будете голосувати за підняття податків. Звичайно, я кажу: а ви розбиралися, що вам цей законопроект дасть? Ні. Я кажу, а як ви будете голосувати? Нам сказали, що це треба для того, щоб наповнити бюджет. Так ви не наповните. Вас вони максимум перекривають третину від того, що вам потрібно. Тобто це виглядає наступним чином. Це, це в лінійній математиці. Ну вони не знають, що таке лінійна математика, але тим не менш це, е, якщо ми не рахуємо падіння спросу, тінізацію економіки, звільнення людей, е, намагання е, закрити ФОПа і багато інших речей, які повпливають, і там не буде 265, там буде менше. Але виглядає це наступним чином: ми маємо отаку дірку в борту корабля. Кар ми намагаємось з сусіднього борту вирізати отакий маленький клаптик і закрити, але отримуємо дві дірки: і тут величезну, і там додатково. Як в мультфільмах, пам'ятаєте, буде ногою тримати одне, тут буде <світ -праць> інше, і незрозуміло що. От сьогодні ми владу маємо, яка нагадує оцього клоуна з мультфільму не більше. Що потрібно було б зробити для того, щоб в принципі і у людей у бізнесу не витискати останнє і бюджет наповнити? Це тоді ми з вами маємо сісти, і ефір. По-перше, до нього трошки підготуватися mm -hmm. по-іншому. А по-друге, сісти і ефір вести. Ну, я думаю, що декілька годин. Неможливо в два-три слова розповісти, як це має працювати. По-перше, треба прибрати абсолютно тиск на бізнес. Я хотів би всім нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення бізнес сплачував податків більше ніж до його початку, тому що бізнес був відповідальний. Але він сподівався, що і влада буде відповідальна відповідати за свої слова і знову не буде кошмарити бізнес дарма, тому що повернулися все до того, що було, ще й гірше стало. Рівень корупції, рівень відкатів, те, що розповідає бізнес, зріс до 30, навіть 40%. відсотків. Ну, це взагалі неможливі непідйомні підйомні для них цифри. По-друге, треба сідати і обраховувати по і кожному податку, обраховувати і погоджувати це з бізнесом, тому що просто підняти для них податки це буде виглядати як намагання подоїти мертву корову. Навіть не те, що вмирає, а вже здохло. Тобто навіть не пощипати гуся. Навіть не, не пощипати гуся. Там вже Гідманцев. той гусь Гітманцева, щіпаний повністю, випотрошений, набитий тим самим пір'ям, і він точно вже не може кричати. Ну, хіба так, як і Гітманцев на трибуні Верховної Ради, це максимум. А по факту, це має бути двосторонній рух з боку бізнесу, з боку держави. Друге, я взагалі не вірю в те, що це можна зробити дуже швидко. І, і паралельно з цим треба взяти тих геніїв, які розробляли бюджет, які його готували, які за нього голосували, які його підписували. Тому що я і наша команда розумної політики під час прийняття бюджету казали, у вас не порахований бюджет, він не буде працювати. Кажу, я задавав питання, підласі, вона зараз мовчить, можна в неї запитати, чому вона мовчить. Я її прямим текстом задавав, чи несе вона персональну відповідальність, якщо бюджет не буде виконуватись, так. Міністр фінансів, так, прем'єр, так. Ну тоді давайте ж відповідати. А в нас е говорити з трибуни і відповідати це дві великі різниці. Ну, звичайно, як і у багатьох, на жаль, сферах. Зараз в принципі за останніми даними офіційними у нас набагато більше бізнесу закривається ніж відкривається ну в тому числі зрозуміло, через податки, і через ситуацію в енергетиці, і тому подібне, люди продовжують виїжджати, і власне експерти, якщо не помиляюся, пані Лалібанова говорила, що у нас друга хвиля міграції буде після закінчення війни, тому що людям ну по факту не буде на що жити в Україні. Як ви вважаєте, що потрібно було б зробити для того, щоб щоб все ж таки українці поверталися в Україну. Ось зараз уряд у нас розробив програму Україна мій Дім, якщо не помиляюся, для того щоб українці поверталися. Але куди їм повертатися, в які умови? Дивіться, цьому уряду можна вірити? Риторично, правда? запитання? Риторичне питання. З урахуванням того, що ми сьогодні поговорили, то прям зовсім риторично. Тепер давайте повертатися. А українці, ну українці ум, розумна ж нація, правда? А уряд тримає їх за дурнів. Уряд, офіс, монобільшість. Спочатку що вони зробили? Вони почали затискати гайки, не маючи абсолютно важелі впливу. Вони їм закрили консульські, вони сказали, що ну, вони тримають їх за дурнів. кажуть, ви приїдьте, поновіть ту дані. Ну, хто приїде поновлювати дані? Тобто, уряд, навпаки, уряд, влада зробили все. Офіс президента зробили все для того, щоб люди за кордону не повертались. Їм не треба, щоб сюди повернулися розумні. Їм не треба, щоб сюди повернулися люди, які зможуть відновлювати цю країну. Їм не треба, щоб люди повернулися ті, хто будуть задавати їм питання про підготовку до війни. Про те яка корупція шалена, є сьогодні. Хто за це несе відповідальність? Хто за це буде відповідати? Їм таке не треба. Їм не треба, щоб повернулися люди, які вміють заробляти, тому що наші, які виїхали, вони виїхали з коштами, вони виїхали зі знаннями, вони вміють і хочуть працювати. Але е, уряд і влада сьогодні, офіс президента, роблять все для того, щоб ці люди залишились там, пройшло майже три роки. Е, термін е, адаптації три роки. Після цього ми більшу частину дивлячись на те, що відбувається сьогодні в державі, е, правильно сказала Лібанова, люди будуть намагатися виїхати за кордон. Тобто, е, ми, по, по перше, для того, щоб повернути тих людей, маємо. Зробити так, щоб вони повірили владі. Цій владі вони вже не повірять, і е, давайте будемо відверті е, сьогодні. Зробити програми, щоб вони повернулися в Україну. де йде, е, йдуть обстріли кожного дня, де обілечують бізнес, де можуть мобілізувати. Ну давайте правду теж казати. Ну це зроблять дуже дуже невелика кількість людей. Всі інші залишаться там, і це треба мати програми про повернення їх. Після завершення е, війни і для того, щоб втримати людей тут. Тому що ті, хто їздять по фронту, і спілкуються з військовими, розуміють, що відсоток тих, хто каже, що завершиться війна, я поїду з України, дуже сильно зріс. Іноді я чую, там один каже, залишуся, інший каже, по поїду. Навіть ну, майже 50%. відсотків. Це катастрофа, тому що коли я задаю питання хлопцям, кажу, а за що ти тоді воюєш? Ну, ти ж воюєш за свою батьківщину, за свою країну. Каже, я, я долка дам і поїду. Оце те, до чого призвела та недолуга соціально-демографічна політика влади, яку ми сьогодні з вами спостерігаємо, і ми в якій ми сьогодні живемо. Тому це знову глибокий процес повернення людей і розробки програм. Це раз, але ключове питання це повернення довіри людей до України як до держави і влади. І створення стимулів в першу чергу для того, щоб не виїхали ті, хто залишився тут, а по-друге, для повернення тих людей, які сьогодні по тим чи іншим причинам за знаходяться за кордоном, історія про те, що от там всі у ми маємо якось їх повернути. А в мене запитання: а вони як виїхали? Ну власно, ну хто їм продав е бі білий квиток? Хто їм продав шлях, хто їм дав можливість тікти через кордон? Хто вони самі ні? Влада це зробила. Тобто влада їх обілетила раз, два. А зараз намагається ще треті, так ще їх винними зробити. Я зараз не кажу про тих, хто там через е, тису перепливає, це, це інша історія, це порушення закону. Mm -hmm. так. А і там в більша частина з них виїхала абсолютно легально. А багато хто живе 10 там років тому, 10 років там 15 років там. Причому це відбувається на фоні, що президент топить за історію про е, подвійне громадянство. Тобто для іноземців він хоче дати подвійне громадянство. А для українців він хоче зробити все, щоб вони виїхали за межі нашої держави. Хіба це справедливо? Абсолютно, абсолютно несправедливо. і Більш того, багато хто говорить про те, що коли до нас приїдуть трудові мігранти, там з Пакистану, там з інших країн, то ми через років 10 можемо опинитися в ситуації, в тій, яка зараз відбувається в Європі, коли українці для Європи стали фактично як свіжою кров'ю, тому що було дуже багато біженців саме з арабських країн, і ну вони, вони... не хочуть відпускати наших. Звичайно, і Україна може повторити просто шлях тої самої Франції, може, і Німеччини. Тільки гірше, тому що ми з вами будемо в умовах, коли в державі не буде економіки, і завдяки війні, і завдяки такій владі, коли в державі не буде ресурсів, коли в державі немає людей, в неї не будуть вкладати інвестиції, тому що треба робоча сила. І багато інших речей, які ставлять нашу конкурентну спроможність нижче, ніж вона могла бути. Для кожної держави завершення війни це шлях на такому роздоріжжі. Вона може піти або вверх, і це поле для можливостей, а може впасти в прірву повну і перестати існувати навіть перемог, коли переможе у війні. Таких прикладів в історії, на жаль, також вистачає. Тому це якраз. Ще один виклик, який нам з вами як державі треба буде пройти. Чому на вашу думку у представників нинішньої влади можливо не у всіх, але у, у більшої частини немає якихось стратегічних планів по тому, як наша країна буде жити далі після війни? Вони, вони бояться, що їх по не виберуть більше ні. Вони не живуть. це вони вони взагалі вважають, що все добре. Але е, плани і стратегії це не їх сильна риса. Вони взагалі не живуть по планах. Взагалі, вони їх життя нагадує спалах зліва, спалах справа, не більше. Тобто покроковий план це не про діючу владу. Я їх називаю одноклітинними. Це навіть не тому, що в багатьох з них не вистачає розуму порахувати, що 265 мільярдів не вистачить для того, щоб закрити 700 мільярдів дірки в бюджеті. Я кажу про інакше. Одну клітині, тому що вони більше, аніж на одну клітку, всій шахматній партії порахувати не можуть. І оце якраз про діючу владу. Це навіть не тому, що вони не хочуть, вони не можуть. Їм не вистачає знань, їм не вистачає. Розуміння, їм не вистачає досвіду, їм не вистачає професіоналізму і їм не вистачає розуму зрозуміти, що без такого плану ми існувати не зможемо. Це навіть не про вибори. Це про те, що ти або здатен, або не здатен. Якщо ви не можете танцювати, ну не є балетною, членом балетної трупи, то ви не будете виступати в театрі, театрі опери балету. Так і про них. Вони погані танцюристи. Що їм заважає, я навіть не буду коментувати. Що на вашу думку, чи можливо ви знаєте, європейські політики думають по-справжньому про нашу владу? Не наскільки мені відомо, вони не дуже схвалюють те, що відбувається в державі. По-перше, вони бачать корупцію. Ну, спецслужби працюють і все це бачать, все це розуміють, і це сильно б'є, і в неформальних бесідах вони кажуть: дивись, нам кожного разу все важче, важче пояснювати своєму суспільству, чому ми забираємо гроші з за її гроші. З державного бюджету і передаємо Україні. Ну, ми не можемо цього їм пояснити, коли ці кошти після цього розкрадаються. А, форма поведінки, яка була достатньо ефективна там, на початку повномасштабного вторгнення місяця півтора-два, зараз вона викликає відразу. І а, Ультимативні підходи такі, знаєте, от, Пацанський, вибачте, за сленг, як було тоді з Польщею. От якщо Польща не, не, не зробить, то ми підемо до суду. Не пішли до суду. Ну, тобто, так воно не працює на вулиці, в тому числі. От ми приїдемо на кордон, хай до нас приїде прем'єр-міністр Польщі, а тут взяв і не приїхав. Ну, це взагалі сором. Стоїть весь уряд біля пункту пропуску, як біженці, їм дати по пачки цигарок, хоча б що, щось до бюджету занесли. Туди б збігали, назад повернулися. Ну, це оце якраз і відношення, яке ми бачимо сьогодні. Про це не всі будуть говорити, і це добре, що не всі будуть говорити. Тому що розуміють, що ми сьогодні боремось з Росією з дуже серйозним ворогом. Але насправді ситуація набагато гірша ніж була вона на початку повномасштабного вторгнення. Напевно, останнє питання. Якщо далі продовжиться ось така політика влади, то як нас буде сприймати Європа, Америка, особливо після е, виборів президента? І що потрібно було би зробити? Змінити, можливо, для того в нашій міжнародній політиці для того, щоб нас е, продовжили сприймати як серйозного гравця? Змінити поведінку в нашій міжнародній політиці. Всю, Всю поведінку повністю з починаючи з форми спілкування. По-друге, вибудовуючи довгострокові відносини з партнерами, дипломатія не терпить публічного хайні, це залаштунково має бути дипломатія. І, на жаль, представники діючої влади це не розуміють і звикли працювати на хайпі. Хай по дипломатії не витримує замість кадрових фахових дипломатів. В нас сьогодні працюють сексологи, в нас працюють е, е, там колишні е, секретарі РНБО, колишні сек... голови Укроборонпромо, ще чогось політичні пенсіонери і тому подібні. А там мають працювати фахівці, які цьому вчились, які працювали багато років на е дипломатичній службі, мають зв'язки, мають контакти і мають розуміння, як має будуватися міжнародна політика. Кадри в даному випадку вирішують все. А в нас сьогодні кадрів, які мають свою окрему думку, вигнали на вулицю і сказали, що вони нам не потрібні, бо вони занадто розумні і набагато розумніші аніж їх керівники. А е, замість того, щоб підтягнути таких людей для себе і створити професійну дипломатичну армію, яка б боролася не не гірше аніж Збройні Сили України, цього не відбулося, і поки ми не змінимо такі підходи, от е, стратегію до міжнародної політики, ми ні будемо, ми, ми будемо втрачати підтримку. Зрозуміло, пане Дмитре. Я щиро вам дякую за розмову. Дякую вам.